Літо ще не минуло, а в Івано-Франківську уже готуються до зими. Здійснюють повірки лічильників, утеплюють будинки, ремонтують дахи. А ще до опалювального сезону у 80 будинках замінять вікна на сходових клітках. ЄРЦ цю роботу робить спільно з Теплокомуненерго, Водоекотехпромом та іншими. От тільки договір зі Станіславською теплоенергетичною компанією заключити ніяк не може. На сьогоднішній день немає жодних правових якихось правовідносин встановлено. З СТЕК це зараз може викликати під час початку опалювального сезону та під час опалювального сезону якісь непорозуміння. Міський голова розводить руками. Такі ситуації вже були неодноразово. Якщо опалювальний сезон для СТЕКу буде під загрозою зриву, радить мешканцям самим шукати правди. Скільки ми вже балакаємо на цю тему. Значить, Руслан Дмитрович, треба ще раз проводити нараду. Зіновій Ігорович. Буде питання загрози, проводимо засідання комісії з надзвичайних ситуацій і далі по тексту. І хай мешканці, Руслан Дмитрович, знають всі, що зі сторони міської влади є добра воля. Добра воля. А якщо щось не буде спрацьовувати, то конкретні телефони, конкретні адреси їм вказати і хай йдуть туди і штурмують. Крім того, у ЄРЦ нарікають і на інші проблеми, зокрема, забиті дворові каналізації. Вони вкотре закликають мешканців багатоповерхівок бути більш свідомими. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї».